Вітаю, друже, з міста Солідар, 46-та десантно-штурмова бригада. Представся, будь ласка, друже. Вітаю, мене звати Роман, позивний Трак. Яка посада, Роман? Звання старший сержант, головний сержант взводу. Велика честь, приємно. Скажи, будь ласка, чим ти займався до 24 лютого? Жив звичайним життям, працював на роботі. Яка в тебе посада на роботі була? Я працюю на Укрзалізниці, начальником пасажирського поїзда. Начальник пасажирського поїзду? Нічого собі. Який поїзд ти водиш? Я їздив на поїзді 116-му Київ-Бердянськ. Це був фірменний поїзд на море. Дуже цікаво. Пасажири. Да. Тепер Бердянськ. 3 роки. Перед цим їздив провідником, проїздив на Севастополь, десь років 5 чи 6. Крим об'їздив на поїзді, так що... Укрзалізниця. Наша вам повага, вітання, начальники поїздів. От так от. Ведуть бій за Україну у Солідарі, в українському місті. Лава 46-ї десантно-штурмової бригади. Починав війну я з 95-ї бригади. Коли ти починав? З 26 лютого ми приїхали в військкомат, а ми хотіли, після того, як почалась війна, я евакуйовував срочно свою родину, тому що я з міста Новгород-Сіверський, біля самого кордону Чернігівської області, і вивозив дітей, коли вже були вже вибухи вже на кордоні, вже ворог пішов. Як згадую, тряслись руки, і в мене навіть зараз такого страху немає, як був тоді страх, тому що тоді були рядом діти, дружина. Скільки дітей у тебе, друзі? Двоє хлопчиків. Да, вітання. 12 і 7 років. 12 і 7. Да. Святослав і Ростислав. Да, дуже приємно. Розкажи, друже, у тебе був вже військовий досвід, коли ти прийшов сюди? Так, на я бригаду? Добровольцем пішов у 15-му році, служив в 36-й бригаді в танковому батальйоні. Тобто був морпехом? Так, був командиром танку. Морпех, танкіст і зараз десантник. Хоча танк побачив перший раз в 15-му, вживу в 15-му році, і вже тоді вивчив його в Десні, в учебці, і освоював пізніше на практиці в АТО. Да, такий універсальний сержант, можна сказати, з Укрзалізниці. А війна тоді, перепрошую, що почалася, дітей я евакуйовував разом з Ярославом, позивний Бумер. Ми евакуювали своїх дітей і хотіли повернутися до Чернігова і захищати своє місто. Але ми коли вже поверталися, вже всі мости були порвані, ми не доїхали навіть до Києва. І що ми зробили, це ми зразу, докуди ми змогли доїхати, це до Житомира. І пішли в військкомат, в міський військкомат. Нас ще там не хотіли брати, сказали, що ви там з Чернігівської області, чого ви сюди, як би сказати, приперлись, у нас своїх хватає. Десь 2 дні ми там микались, по підвалам ночували, а першу ніч в машині, потім в підвалі. Але ж нарешті потім попали в 95-ю бригаду. Під Києвом були бої. Ви брали участь у боях під Києвом? Так. Яким був ваш перший бій? Згадайте, будь ласка. Ми були спочатку в Корольовці, в село, але там, як би сказати, лічно я не участвував в боях. А коли вже нас перевели вже в Людвіновку, там фронти мінялися, там бої були за ліс, там була вишка. Але ми там недовго ці бої, потім ворог почав різко відступати і втік в Білорусію. Як
Ти потрапив в 46-ту бригаду, розкажи перші Нас враження. з 95-ї автоматично всіх перевели в 46-ту. Ми навіть отак були в 95-ки, зразу стали в 46-й. На базі, мабуть, 95-ї зробили 46-ту бригаду. У скількох боях ти тут брав участь на Донбасі, на Херсонщині? Ну, наш підрозділ на Херсонщині брав участь в боях. Перший бій, я пам'ятаю, як я поїхав, був для мене невдалий. Я впав з машини, розтягнув ногу, але бо був трошки в гіпсу, повернувся. Потім опять під Давидовим Бродом, як були бої, повів хлопців, попав в засаду, але всі ми цілі вийшли. Потім там трапився такий випадок, що тронули там міну, мені осколок попав в руку, я опять попав в лікарню, але ненадовго, опять повернувся. Ну і так, до самої річки Дніпра, як мріяв, як би сказати, вмитися в Дніпрі біля Каховки або Херсона, так це і моя мрія збулася. Звільнили. Звільнили, Звільнили так. правобережну Дійшли ми Херсонщину. до Дніпра, я вмився. Мрія моя вмитися в Бердянську, в Азовському морі, тому що я їздив на поїзді. А після цього навіть і в Чорному морі, в Севастополі вже. Також я повинен вмитися цією водою, святою нашою українською. Скажи, друже, скільки бійців у тебе підпорядкування? У мене в підпорядкуванні в взводі 30 бійців, але зараз, як би сказати, вони не всі зараз зі мною. Є, на жаль, загиблі хлопці, є поранені хлопці. Як часто ти бачиш тут у Солідарі противника в приціл своєї зброї? Ну, приціл своєї зброї, як пам'ятаю, це був другий день, перший день ми ще сюди зайшли, ми ще не розуміли своїх, я розумів обсяг своєї роботи, але ми не знали, де там інші підрозділи стоять, з якої сторони, і це було, як би сказати, ми зараз захищаємо промку, з шахти, там соль видобувають. І ми з перший день там ходили, як би сказати, в себе вдома. Там було ще не так небезпечно. А вже на другий день вже ворог сильно поліз, почав штурм, і я пам'ятаю, він на мене вибіг орк, я по ньому вистрілив, він впав. Через деякий час пробігав в зустрічному зданні ще один, я вистрілив, він закричав, там довго кричав, я не знаю, чи він там і лежить мертвий, або його вже забрали, може він ще, не знаю, може і вижив, не можу сказати, бо це було, як би сказати, на цій стороні. Сьогодні також бачив в приціл ворога, стріляв по ньому, кидав гранати. Контактні бої ближні Так, в тебе, тут да? гранати кидають, так. На відстані кидка гранати. Зовсім ворог може підійти геть впритик, може підійти, треба дуже бути обережним, слухати, тому що він повзе, він з усіх щелі лізе. Але ми продумуємо все, знаємо, де поставити людей, щоб зустріти ворога. І б'ємо їх. Розкажи, як настрій у бійців, у десантників тут в Солідарі? Настрій бити, перемагати. Ворог повинен бути знищений, тому що якщо ми його не знищимо, він знищить нас. Він безжальний, коварний.
Вони нас ненавидять просто-напросто. Вони хочуть нас знищити, щоб нашої нації просто не було. А ми повинні, у нас немає, як би сказати, вибору. Ми захищаємо свою країну. Я цей вибір зробив у 15-му році, добровольцем пішов, 15-16 рік. І добровольцем зараз, з початку війни, ми тут. Так само і в Бахмуті ми звільняли місто. І отам я пам'ятаю, за один день 3 пристрелив. Нічого собі. Розкажи про цей бій, як це було? Цей бій, це був перший мій бій в місті. Я спочатку не розумів, як це, але наш підрозділ завели в Бахмут, поставили нам задачу. Я своїм підрозділом, ми були якраз в центрі, ми йшли по центру. Тобто ви Одна заїхали- рота, наша рота йшла по центру, і одна рота, не буду казати, для соображення, щоб не видавати. Зліва в мене, інша справа, а ми йшли в самому центрі. Ми спочатку пройшли перший квартал, ми опору не зустріли, тому що ворог розгубився. Спочатку він не очікував, що ми так на нього вийдемо. На наступному кварталі ми вже зустріли бій. І ворог нас зустрів. Я бачив, Нам допомагав танчик, тому що там був забор. І якраз ми не йшли по дорозі, тому що це було небезпечно і ми йшли городами. Натикалися на, як сказати, від хати до хати, прочісували кожний сарай. Це було незручно тим, що йдеш по городу, натикаєшся на рябицю, на якусь сітку, на якийсь забор, не знаєш, куди далі. Треба обходити, або ламати, або різати. Трошки напрягало, але ж це було набагато небезпечніше, ніж по дорозі. Тому що перекрестки вони прострілювали просто. У них там в заборах і в хатах вони робили дирки, там робили бойниці. Ворог хитрий, підступний, коварний, як сказати. Але на другий день я зрозумів тактику ворога, розставив так людей. Хоча він сильно огризався, але кожного дня ми його виштовхували і виштовхували. Пам'ятаю, один дом, щоб пройти на наступну вулицю і зайняти там позицію, треба було, тут був, з одної сторони був високий паркан, через дорогу на перекресток ми не могли вийти, тому що з лівої сторони у нас також був підрозділ, який йшов нам, допомагав. А мені треба було пройти на ту вулицю через будинок. Я пам'ятаю, коли я вийшов на той будинок, по мені відкрили вогонь. Я встиг відскочити, хлопці мої також залягли. Ми вистрілили в цей будинок з РПГ разів 3, мабуть, чи 4. І я пішов вперед на цей будинок, тому що треба було там через двір цей пройти, а там був вузький такий проход. І там було розбите скло, і я побачив, як чи кусок картини висіло, чи, так, мені здалося. Я підходжу ближче, і я бачу, що це дзеркало. Людина крутить дзеркало отак знизу. Я сообразив, відкрив по цьому дзеркалу чергу з своєї М4, і на мене вилетіла, я і зразу відскочив, на мене вилетіла граната, але я якось не ушкоджений, я встиг відскочити. І той будинок ми дуже довго штурмували, там був, і ми туди і
міни кидали, і потім і танк стріляв, викликали на цей будинок. Він дуже довго тримався, там був або підвал дуже такий, що вони могли сховатися. Потім вискакували, навіть по танку відкривали потім з РПГ вогонь. Але наступного дня ми і цей будинок взяли. І на цей будинок ще я там зробив таку класну засаду, на мене вибігли. Ні, спочатку я побачив орка, я вистрілив йому в спину, я його побачив в маленьку щілину, він впав. І десь я там ще 2 години в засаді сидів, на мене ще вибігло 2 орка, я їх просто в упор розстріляв. Пам'ятаю, у одного ще були вистріли з РПГ на спині, в рюкзачку. Вони загорілися, почали як фєєрверк. Це та сама атака, яку ви робили разом на бронеавтомобілях Wolfhound. Так. Це тоді, коли вибили противника от цього приватного сектору, приватних будиночків в Бахмуті. Так. Керував нами командир роти Ярослав Бумер. Як би сказати, він був моїми очима в небі, а я його очима на землі. Тобто тобі давали всю обстановку, і ти знав, що ти дієш, Так. діяв сміливо, впевнено. Разом, злагоджено, потихеньку, важко було, але ми робили свою роботу. Скільки ворогів знищили в тому бою твоя рота? Я не знаю, чесно сказати, не можу сказати, тому що на тій стороні, де вівся бій, їх було ще більше. Я знаю тільки скільки я вбив, я бачив, я 3 тоді вбив. А там, не знаю, не можу точно сказати. Може, їх там було багато просто. А в Курдюмовці, коли ось перед цим ми були в боях, ми просто через ці трупи кацапські просто переступали, там десяток лежало. Також нам ці вульфи допомагали, дуже класно вони відпрацювали нам. І артилерія наша допомагала, дуже сильно допомагала наша артилерія. Ми просувалися. Завжди наш підрозділ йшов тільки вперед. Надіюсь, що ми тут також трошки, вони нас потиснуть, але ми їх розіб'ємо, потім ми почнемо їх давити. Тут в Солідарі. Дякую тобі, друже, за таку розповідь. Поруч йде обстріл, але це звична подія. І дякую тобі за ці слова, за твою службу, відвагу і те, що ти, людина, яка була на Укрзалізниці, в принципі, могла розраховувати на бронь, тим не менше ти пішов у бій, ти ведеш за собою солдат, ти даєш їм впевненість, ти чітко розумієш, як командувати людьми у контактних боях. Велика честь, дякую тобі. Слава Україні! Героям слава, друже!